Доброго дня, шановне товариство. Радий вас вітати на YouTube-каналі Спілки Археологів України, і ми продовжуємо експериментувати з створенням археологічних новин. Початок весни традиційно привертає медійну увагу до прав жінок, так би мовити, з нагоди свята. Здавалося, до чого б тут археологія. Але саме з нагоди свят на радіо Культура вийшло достатньо велике інтерв'ю пані Оксани Ліфанті, провідної наукової співробітниці Національного музею історії України, яке було присвячено легендарним амазонкам, яких антична традиція розміщує саме у північному Причорномор'ї. Зрозуміло, що йшлося не просто про переказ цих байок античних, а здебільшого про сучасний археологічний погляд на цей феномен про жінок воїта. В кочових суспільствах раннього залізного віку, які мешкали в північно Причорноморському степу. Пані Оксана лаконічно, але цілком вичерпно, познайомила слухачів з результатами двох дисертаційних досліджень докторської дисертації Олени Фіалко, яка присвячена скіфським Амазонкам, і кандидатської дисертації Олени Шевченко, очільниці Одеського обласного осередку спілки археологів України. Робота Олени Шевченко присвячена Амазонкам Сарматкам. Докладно з цим інтерв'ю можна ознайомитися в подкасті, який розміщений на сайті Радіокультури. Посилання на цей подкаст у описі під відео. Ще однією прикметою весни вже не перший рік є е, спроби різних обласних адміністрацій оптимізувати управлінський апарат, що зазвичай подається під соусом зменшення витрат на утримання чиновників да, і економія обласних бюджетів. Чомусь раз по разу зайвими виявляються структури, які опікуються сферою охорони пам'яток. І цього року така історія трапилася в Запорізькій області, де Запорізька обласна рада мала намір припинити існування комунального підприємства Запорізький обласний центр охорони культурної спадщини, що понад 10 років опікується проблемами моніторингу стану пам'яток і державної реєстрації цих пам'яток. Сало відгукнулася на прохання запорізьких колег про підтримку, і власне кажучи, звернулася до облради Запорізької з тим, щоб це буде неприпустимим абсолютно вчинком з боку місцевих депутатів. Ліквідація цього комунального підприємства. Наразі питання знято з порядку денного. Колеги продовжують працювати з чим. Ми їх і вітаємо і зичимо всяких успіхів в їхній нелегкій праці. Тим не хотілося б створити враження, що співпраця з місцевими органами завжди має якісь такі конфліктні форми, і в тому ж самому березні, в Черновіцькій області, ми маємо абсолютно протилежний приклад. Йдеться про те, що обласна рада затвердила бюджет програми збереження культурної спадщини в регіоні. І, зокрема, одним з пунктів цього бюджету є фінансування консерваційних робіт на такій давньоруській пам'яті городище Васильів, стародавнє місто Васильів на березі Дністра. Варто наголосити, що поява цього пункту в згаданій програмі – це величезна заслуга саме Черновецького обласного осередку Спілки археологів України. Слід підкреслити, що Йшлося не просто про те, щоб колеги акцентували на. Проблемі, яка наявна, тобто на аварійному стані цієї пам'ятки, не просто здіняли галас медійний, а всіляко виконували відповідні процедури бюрократичні, які є потрібними для того, щоб отримати фінансування. Тобто готували документи, готували проєкт заходів з консервації. Ну і, власне кажучи, це було одним з таких вагомих аргументів для того, щоб обласна рада звернула на це увагу. Більш детально про ситуацію з Васильовим, про саму пам'ятку і про необхідні заходи щодо її збереження в посиланнях під відео в матеріалах чернівецьких журналістів насамперед. Взаємопорозуміння і чітка співпраця органів місцевої влади і науковців мають наслідками не лише вирішення певних пам'яткоохоронних питань, а й успіхів в такій сфері, як популяризація наукових здобутків. В березні відбулася презентація. Чергового такого медійного проекту ініціатором створення цієї платформи було, було бюро спадщини управління охорони історичного середовища Львівської міськради. Платформа ця називається Археологічні знахідки Львова. До співпраці між науковцями та муніципальною владою туристичної столиці України долучилися і айтішники фірма Скарон, яка досить давно співпрацює з львівською міською адміністрацією. В плані Створення різноманітних цифрових продуктів. Наразі на цій платформі розміщено 17 локацій, тобто їх можна знайти в віртуальній реальності. Через один клік отримати більш-менш докладну інформацію про що саме було знайдено на цих розкопах, що, які предмети. Опинилися в руках науковців про що вони оповідають ці предмети про які моменти в історії стародавнього Львова. І не такого стародавнього, також Остап Лазурка, співробітник рятівної археологічної служби і член львівського осередку спілки археологів України, який, власне кажучи, курував цей проект з наукової точки зору, зазначив, що в сучасному стані ця платформа археологічні знахідки Львова є достатньо ґрунтовною основою для розвитку цього проекту, для його наповнення, причому йдеться не лише про додавання. Інших локацій, крім тих, які вже наявні, а і про поступове розширення інформації про конкретні артефакти з певної локації, оцінити можливості віртуального занурення в культурні шари стародавнього Львова можна за посиланням, яке розміщено під цим відео. На продовження теми популяризації просвітництва є знов нагода згадати запорізьких колег. На цей раз йдеться про громадське об'єднання Нова археологічна школа, які сфокусовані на роботі з дітьми шкільного віку і залученням їх, зацікавленням їх у археологічних дослідженнях. Цієї весни нова археологічна школа записала низку підкастів під таким загальним брендом Непідйомний матеріал. Ці подкасти розташовані на Ютуб-каналі, ну і там досить багато цікавого. Зокрема, варто згадати підказ Дениса Гречка, члена правління спілки археологів України, який присвячений скіфській добі і вивченню скіфських старожитностей на сучасному етапі розвитку археології України. Ну, якщо зайшлося про Дениса Гречка, то варто ще згадати е, польову школу, яка вже в всьому має працювати цього року на славнозвісному більському городищі. Інформацію про діяльність е, цього осередку археологічної освіти і колишньо, і плановано можна дізнатися більш докладно за посиланням в описі під цим відео. Ну а повертаючись до нової археологічної школи і їхнього проекту непідйомний матері. Посилання на YouTube канал нової археологічної школи в описі під цим відео. Підписуйтесь, не пожалкуйте, там багато цікавого. Вже наявне, і мисливці на мамонтів, і археологічна освіта, і підводна археологія, і перші скотарі в степовій зоні України. Ну і вони не збираються зупинятися. Тобто далі наповнення буде тільки розширюватися. І до речі, підкаст, е, який писався новою археологічною школою з Денисом Гречка, е, е, писався саме тоді, коли Денис вже знаходився на розкопках. Тобто, фактично він оповідав про скіфів на території України, буквально з нетрів нутрощів скіфського кургана. Згадка про ці дослідження вона дозволяє перейти до головних новин весни, тому що головні новини весни це початок польового сезону. Безумовно. Попри те, що цього року весна була достатньо суворою і залишається вже навіть на середину квітня, коли записується цей випуск. Багато експедицій від березня працюють в полі. Ну і це і згадана експедиція на Харківщині, в якій брав участь пан Гречко. Це, це і роботи черкаських колег, які в березні дослідили чергову ділянку могильника черніхівської культури, Черкаса-центр, але цього року їм не дуже поталанило, тому що власне черніхівських поховань практично не траплялося. Але там потужне напластування більш пізнього часу присутні, які пов'язані з містом Черкаси Нового часу. Очолював ці розкопки Дмитро Куштан, очільник Черкаського обласного осередку спілки археологів. Логів України е, в цьому контексті не можна не згадати колег з Дніпра. Які от просто зараз ведуть розкопки великого кургана на березі ріки Сура, Очолює ці розкопки Дмитро Тесленко, співробітник охоронної археологічної служби і голова Дніпровського обласного осередку спілки археологів України. Останніми днями вони почали виходити в прямий ефір безпосередньо під час роботи, і Дмитро. Достатньо доступно пояснює, що відбувається на Кургані, чому це робиться саме так, і які зроблені знахідки е, ресурс. Е, Силання на оці стріми з кургана у описі під відео можете звертатися, підписуватися на сторіночку Дніпровської археологічної експедиції в Фейсбуці, і практично щодня ви матимете можливість спостерігати за процесом розкопок буквально в режимі реального часу. Перш ніж попрощатися, я б хотів зробити ще невеличкий ппосскриптом з приводу зауважень, які були зроблені до попереднього відео. Ну, по-перше, насамперед, я розумію, чудово, що не є діктором, і ми працюємо над цією проблемою. Я мазі б є сподівання, що е, надалі ми залучимо когось більш професійного для озвучення тексту. Другий момент, е, далеко не завжди е, ці випуски дійсно можна проілюструвати якимись відеоматеріалами, але за можливістю ми теж будемо це робити. І сьогодні от у нас така можливість була, відповідно, більшість новин так чи інакше супроводжувала картинка. Ну, а крім того, ви можете безпосередньо звертатися до відео, на яких ці новини ґрунтуються. Ну і е, третій момент, який би хотілося відзначити, що ми не ставимо за мету розповісти про все і одразу. Тобто, поступово ми будемо звертатися до інших сюжетів, будемо е, рекламувати, якщо так можна висловитися, інші ресурси. І це все передбачено. Тобто проєкт, е, проєкт археологічні новини, сподіваюся, буде виключно розвиватися в кращий бій. На цьому. Дякую. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на YouTube канал Спілки Археологів України. Слідкуйте за археологічними новинами.